Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами весняний синоптик Ед. Починаємо готуватися до побачення із п'ятницею. День триває 13 годин і 21 хвилину. Треба до нього як слід підготуватися. У Дніпрі 9 квітня ультрафіолетовий індекс 5. Це крайня точка помірного. Бачу також невеликі геомагнітні збурення. Невеликі, але бачу. В цілому день ясний, без опадів. Трохи турбує атмосферний тиск, він знову високий. Ніч була холодна, але день буде сонячний. До обіду ані хмаринки. Температура повітря 4-10 градусів тепла. Північно-західний вітер з поривами до 9 метрів за секунду. Сухо і без опадів. На півдні регіону, в Марганці та Нікополі, яскраво-золотавий ранок. А після 15-ї на небесну сцену вийдуть хмари. Сухо, з невеликим північним вітром. І без опадів. Температура повітря в день 5-9 вище нуля. І знову готуємось до прохолодної ночі. Ось так підступно квітень з нами вчиняє. Кривий Ріг і Жовті Води. І вам порада не ховати теплі ковдри. Проти ночі суботи відчутний мінус один. Хоча на градуснику може бути все, що завгодно. Вранці без опадів, а в день тримайтеся. Сніг з дощем. Знаю, що не зраділи, та нічого не вдієш. Краще мокра правда сьогодні, ніж потім нежить і застуда. У другій половині можливий невеликий дощ. В день температура буде коливатися від 4 до 9 із плюсом. Тиск атмосфери дуже високий, вологість комфортна. Новомосковськ, Павлоград і Кам'янське. Ранковий подарунок вам у вигляді сонця в сольному варіанті. Уявляєте? Сонце і більше нічого. Так не буває, це правда. На додачі буде плюс 3 вранці, які відчуваються як нуль, і до плюс 10 в день. Високий тиск атмосфери, північно-західний вітер з поривами до 11 метрів за секунду і невеликий дощ у першій половині дня. 9 квітня – день нових знань, мудрості та інтуїції. В нього добре працювати в саду і городі. Астрологи кажуть, ви самі будете інтуїтивно відчувати, яким рослинам добре у вашому саду, а яким не дуже. 9 квітня можна сіяти баклажани, арахіс, різні види капусти, томат, моркву та огірки, а також трави – базилік, шпінат і петрушку. А якщо немає у вас хисту до садівництва, можна спостерігати, як це виходить у інших. З вами був квітневий синоптик Ед. Побачимось на 9-му.